Від початку березня спільними зусиллями поліцейських та працівників дорожньо-експлуатаційних дільниць на території Івано-Франківської області обстежено 995 кілометрів автодоріг державного значення та 490 кілометрів вулиць населених пунктів. Виявилося, що практично половина прикарпатських автодоріг державного значення вражена ямковістю, відсутністю дорожньої розмітки та відповідних дорожніх знаків. Судячи з результатів цього обстеження, найбільшої уваги стосовно ліквідації ямковості потребують автомобільні дороги Верховинського, Роденківського, Косівського, Надвірнянського, Ротивського і Рожнянського районів. На сьогодні ліквідовано ямковість на 88 кілометрах автодоріг, що становить 8% від необхідної кількості. Проаналізували на нараді і стан аварійності. В 2017 році на автошляхах області, тобто в цьому вже році, скоєно 5 дорожньо-транспортних пригод, значить, де причиною стали відповідно недоліки в отриманні дорожньої мережі, тобто так зване на професійному жаргоні з дорожнім фактором. Тож наразі залишається актуальним питання щодо удосконалення алгоритму спільних дій представників поліції та дорожніх організацій для недопущення ДТП, спричинених незадовільним утриманням доріг. Проведені наради Укравтодору, нашої вищестоячої організації, ПАТ ДАК «Автомобільні дороги», і поставлена задача до 1 червня ліквідувати аварійну ямковість на дорогах першочергово державного значення. Крім того, на нараді йшлося про подальшу спільну роботу правоохоронців та зазначених організацій задля створення безпечних і комфортних умов для учасників дорожнього руху.